Текстильна, харчова, деревообробна, машинобудівна, будівельна та скляна галузі області були цього року на висоті. Решта галузей здебільшого через об'єктивні причини не у повну силу використали свої потенційні можливості. Найбільш важливе – це постачання електроенергії у зв'язку з диспетчерськими обмеженнями по використанню потужностей Рівненської атомної станції. Зупинка тимчасова роботи нашого хімічного гіганту «Рівнеазот» – це хімічна промисловість, ну і окремі інші галузі. Тим не менше, Рівненщина скористалася вигідним місцерозташуванням неподалік західних кордонів. У результаті експорт продукції до Євросоюзу становить 70% та перевищив імпорт в 1,3 рази. Це один з найкращих показників у державі. Водночас керівництво області закликає голів райдержадміністрацій взяти під особистий контроль проблему незаконної вирубки лісів. Однією з причин незаконних вирубок лісу є діяльність незареєстрованих лісопільних рам та цехів. За попередніми розрахунками в області нараховується понад 700 лісопільних рам, деревообробних підприємств, цехів, частина з яких здійснює незаконну господарську діяльність, у тому числі з використанням краденої деревини. 171 тисяча домогосподарств області отримала субсидію. Найактивніше допомогою від держави скористалися жителі Березнівського, Костопільського, Рівненського районів та міста Дубно. Разом з тим, у нас є міста і райони, які значно мають даний показник значно нижче середнього по області. Зокрема, це Володимирецький район 15,5%, це місто Вара 16,4%. І взагалі, як на моє переконання, кричуча ситуація у нас сьогодні по Рокитнівському району, де такий відсоток складає 3,2%. А ще керівництво області хоче активізувати міжнародну співпрацю. У задекларовані раніше та підписані нині міжнародні угоди вдихнути життя. Це має активізувати інвестиційні проекти. А вже завтра делегація з Рівненщини відправляється на Польщу до ОМН Мазурського воєводства. Так само ми будемо шукати можливості активізації нашої міжнародної угоди. Ну і після приїзду відразу в мене запланована зустріч з послом Фінляндії, після цього з послом Литви. Для зміцнення співпраці з Луганщиною в області створено постійно діючу комісію. Акція «Не будь байдужим» продовжена. Збір допомоги східним співвітчизникам триває. Приклад конкретної допомоги, переконані чиновники, дієвіший за будь-яку пропаганду. Алла Сищук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».